Як ти міг забути подарунок? Пропустимо, що це свято. А ви чого тут? Подарунок забув. Здравствуйте. Привіт, Катю. Щоб нас тут згодом ще один подаруночок не чекав. Ходімо вже, любий. Ми ж запізнюємось. Тримай, синку. Не забувай. Ви ще збиралися інститут закінчити. Пам'ятаю, звісно. Ми все гарно спланували. Які б несподіванки не підкидало життя, майбутнє варто планувати.